Граційна першість. Кращі гімнастки міста змагалися у Палаці спорту «Будівельник». Найжаданішим трофеєм для майже сотні дівчат було звання чемпіонки Черкас із художньої гімнастики. Змагання краси та грації тривали протягом 2 днів. Із коротким оглядом – наші журналісти. Лише юні, граційні та спортивні зібралися в Палаці спорту «Будівельник». Тут понад 70 юних спортсменок змагаються за звання чемпіонки міста з художньої гімнастики. Виходять у 10 вікових категоріях та низці спортивних розрядів. Зараз діти пробують нову програму. Дуже багато змінюється. З 2015 року будуть введені ще інші змінення в програму і вже починається примінення. Ми просматриваємо діток маленьких. У багатьох це взагалі перший старт. Їм тяжеловато, тому що вони теряються в великих залах. На килимі Палацу спорту «Будівельник» свої вміння демонструють спортсменки віком від 6 до 14 років. Поборотися за чемпіонське звання завітала й 11-річна Даринка. Гімнастикою займається, скільки себе пам'ятає. І присвятити цій справі хоче також своє майбутнє. Об'їздила всю Україну, побувала на багато змагань. Я хочу бути тренером по художній гімнастиці, бо мені це дуже подобається гімнастика. І я зараз хочу показати себе повністю. Учасниці чемпіонату борються не лише за золоті нагороди, а й за перепустки на чемпіонат України, кажуть організатори. Адже саме ця першість є відбірковою. За результатами змагань сформують збірну міста з художньої гімнастики. Вона виконує функцію для підготовки, формування команди чемпіонату. Дітки постарше, так, дійсно, там із них буде формуватися команда. Але це вже, знову-таки, в залежності від того, як спрацюють діти. Зрештою, серед найстарших чемпіонкою міста стала Яна Загуба. Ще одне золото в категорії 2001 року народження виборола Дарина Новоселиця. Серед 10-річних чемпіонками стали Єлизавета Волошина та Дарина Матощук. Вікторія Хамаза, Віка Новини.